Вийшов зі старту в першому таймі, одразу був момент, не забив. Чи розстроївся? Так, трішки розчарувався, треба сильніше було пробити. Так пробив здорово, чуть сили додати, це був гол. Знову забив, пішов до кінця. Чи задоволений, як зіграв в цьому епізоді? Забивати завжди приємно, але головне, що ми виграли цей матч. В принципі, всі задоволений. Були деякі ошибки, але в принципі матч видався непогано. Там за мить до того голу було падіння партнера по команді в штрафній, але ти не зупинився, так? Таке враження, що ти чекав, що м'яч дійде саме до тебе. Почувствовав як-то. І так вийшло. Слава Богу, що так вийшло забити м'яч. Тобі сьогодні декілька разів прилетіло по ахілах. Як себе почуваєш? Все добре? Так, все добре. В принципі, все добре. Але коли попадали по ногам, то, в принципі, спочатку був біль, але потім все минуло. Нехай в товариській грі, але гол все ж таки приємна історія. Що вони там довго мучились, ті нападники, поки ти не зробив всю справу за них? Та не щастило, могли більше забивати. Я, можна так сказати, почувствував цей момент, побіг, вийшло забити. Які все ж таки завдання давав головний тренер? Як вважаєш, той склад, який вийшов, впорався? Я думаю, що впорався. Робили те, що робили все на тренуванні. Думаю, все вийшло.